Цього тижня країна втрапила до трійки лідерів за кількістю нових заражених. Ми на другому місці після Іспанії. За нами Франція. От за кількістю офіційно зареєстрованих хворих лідер у Європі – Велика Британія. У світі ж антилідером залишаються Сполучені Штати. Трамп продовжує сердитися на Китай через розповсюдження коронавірусу і обіцяє його покарати. Водночас наполягає на відкритті шкіл, попри пандемію і цифри по країні. Але статистика вже не впливає на настрої людей, не лише у США, а в усьому світі. Уряди зараз послаблюють обмеження, але інфекція не відступає. Країнам просто уривається терпець, люди втрачають роботу, виходять на протести. Дійшло до абсурду, протестують навіть наречені, бо не хочуть весілля в масках. Про те, як карантинить світ, як пандемія змінює життя людей на планеті, Нона Стефанова розкаже. Ні комендантській годині. На спробу влади знову посилити те, що раніше вже послабили, мешканці Сербії відповіли так. Масові протести, заворушення, спроба штурму парламенту і чиновники таки відступили. Обмеження посилили, але без комендантської години. Заборонили збиратися більше 10 осіб, інакше не можна, запевняє сербський уряд. Лікарні переповнені, кількість інфікованих зростає. Такі пояснення ще більше обурюють людей. Карантин послабили ще у травні, тоді провели парламентські вибори. І лише потім почали знову посилювати обмеження. Людям уже урвався терпець, вони не хочуть сидіти замкненими удома. А це вже занадто. Я не здивована цими протестами. Таке розчарування з обох сторін. Ми наче у пастці, але така ситуація не лише тут. Така ситуація і справді у багатьох країнах. Суворі обмеження поступово знімають, але після послаблень інфікованих стає більше. Найгірше Сполученим Штатам і Латинській Америці. Те, що ми бачимо у ситуації з коронавірусом, нині не друга хвиля, а поки що перша. І я боюся, що тенденція до збільшення хворих триватиме і далі. Заразився ковідом і один із найвідоміших скептиків коронавірусу – президент Бразилії Жаїр Болсонаро. Від початку пандемії він заперечував потребу у карантині, ігнорував засоби захисту, а коронавірус називав легким грипом. Уже маючи позитивний тест на ковід, зняв маску перед журналістами. Самі бачите, я в порядку, я спокійний, слава Богу. Дякую всім, хто за мене молився. Бразилійці не такі спокійні, як президент. За те, що хворий на ковід, глава держави зняв маску на прес-конференції. Бразильська асоціація преси подала на нього до суду. Ця країна на другому місці за темпами поширення і смертністю від коронавірусу. Щодня кількість інфікованих тут зростає на десятки тисяч людей. Лише за 9 липня майже 43 тисячі нових випадків і 1199 летальних. Усього ж за час пандемії померло близько 70 тисяч. Болсонаро казав, що ковід – це маленький грип. Ось хай тепер поживе з цим маленьким грипом. Весь світ трусить від цього коронавірусу. Хай тепер і президент побачить, що це таке. А проте біля нього багато лікарів, медиків, людей, які про нього дбають. Обігнали Бразилію лише Сполучені Штати. 4 липня тут святкували День Незалежності. І дуже скоро масштаби святкування вилізуть боком, переконані медики. Навіть без масових гулянь новий спалах інфекції гуляє кількома штатами, зокрема Флоридою і Техасом. Зростає не просто кількість недужих, а й кількість шпиталізованих. Карантинні обмеження в уражених штатах знову посилюють. Найімовірніше, за два тижні ми будемо в тій ситуації, у якій Нью-Йорк був два місяці тому. А станеться це, бо ми святкували 4 липня, День Незалежності США, і ніхто не слухав медиків. За два тижні усі ці люди можуть опинитися у лікарнях із коронавірусом. Інфекція інфекцією, а школа за розкладом, вважають у Білому домі. Дональд Трамп запевняє, що тиснутиме на губернаторів окремих штатів, щоб навчання в американських школах у вересні поновилося. І не дистанційно, а очно. Білий дім також погрожує депортувати з країни тих іноземних студентів, чиї навчальні заклади матимуть лише онлайн-навчання. Обережно готуються до очного навчання і в європейських школах. На відміну від Сполучених Штатів, їх почали відкривати, коли рівень поширення корони істотно впав. Боротися з новими спалахами хвороби в ЄС тепер обіцяють локально. На карантин закриватимуть квартали чи райони, де зафіксували інфекцію. Але не усю країну. Надто великі збитки для економіки і надто рішуче налаштовані люди.
У наступні кілька місяців перед нами постане велике випробування – намагатися стримати пандемію і дати раду з її наслідками. Це наслідки у царині здоров'я, соціального життя та економіки. Тому нам потрібні домовленості щодо інструментів створення багаторічної фінансової бази, а також для фонду відновлення. Бо перед нами безпрецедентна ситуація економічного колапсу і втрати робочих місць. Театри і музеї. Перший концерт дали у Міланській опері «Ла Скала». Замість 2000 глядачів у залі 600. Усі в масках. Музиканти – ні. Перше за 4 місяці відкрився Лувр. Мона Ліза здивована. Замість 30 тисяч людей за добу пустили усього 7 тисяч. Більшість – французи. Іноземців небагато, подорожувати ще бояться. Безпечні умови відвідувачам гарантовані. Лувр має велетенську площу для соціальної дистанції. На виході з музею людей теж зустрічають портрети Джоконди. Їх тримають у руках туристичні гіди. Компенсації від уряду їм не передбачені. Роботи немає. COVID-19 знищив наші кар'єри. Закриття музеїв, перекриття кордонів означає, що наші клієнти, від яких ми залежимо, не приїдуть. Наша робота не визнається так, як ми б цього хотіли. Ми наче забуті, і це дуже прикро. Із послабленням карантину у різних країнах світу спалахують не лише нові осередки коронавірусу, а й нові осередки протестів. Інфекцію вдається гасити. Протести посилюються. Скорочення планують десятки великих компаній. Авіагігант Airbus урізає 15 тисяч робочих місць. Nokia – майже 1500. Профспілки виходять на вулиці. В Італії біля римського фонтану Треві протестували наречені. Весільні церемонії влада дозволила, але з такими обмеженнями, що навіть молодята повинні одягати маски. Хіба це весілля, нарікають дівчата у білих сукнях. Поділяючи розпач людей, незвиклих до нової нормальності, міжнародні організації закликають не легковажити, адже людей у білих халатах може не вистачити для допомоги усім, хто підхопить інфекцію. У деяких державах лише починаються найтяжчі дні в царині охорони здоров'я. А інші держави борються за те, щоб відновити свою економіку. Є загроза того, що прогрес зупиниться. Але визнаємо, це не є вибір між здоров'ям чи економікою. Це взаємопов'язані питання. Ми або виграємо на всіх фронтах, або на всіх фронтах програємо. Маски, соціальна дистанція, тести і раннє звернення до лікаря. Із послабленням карантину це досі найдоступніші інструменти боротьби. У багатьох державах вони офіційно діятимуть, доки не з'явиться вакцина чи ефективне лікування від інфекції. Нонна Стефанова, підсумки тижня.